Пані Надія на дільницю прийшла однією з перших. А ми з дочерю на роботу йдемо. Там ми прийшли рано. З надіждами на лучше будуще, звісно. Відкриття рівно о 8:00. Не полінився прокинутися рано і Віталій. Цьогоріч він голосує вперше. Змінить будуще. Я ще молодий, мені повинна бути хороша зарплата, стабільна життя, хороша робота. У перші 15 хвилин роботи проголосував 1% зареєстрованих. Порушень немає. Станом на теперішню хвилину зареєстровано 16 спостерігачів. Все було опломбовано, патрульні поліцейські чергували, ніяких зауважень немає. Про початок виборчого процесу звітують в обласному держреєстрі. В Донецькій області відкрилося 1211 дільниць. Відкрилися всі вчасно, без ускладнень. На 8 годину працюють усі виборчі комісії. У Донецькій області зареєстровано майже 1,5 мільйона виборців. Зранку сотні містян ідуть на дільниці і у Покровську. Вже о 8 годині були виборці, які очікували трошечки зарані своєї черги проголосувати. Вони підійшли до робочих столів, віддали свої голоси. Вже, як бачите, у скриньках знаходяться бюлетні. Виборці розповідають, голосують, аби наступні 5 років жити краще. Звісно, важливо. А як же? Наш голос і надо йти голосувати. Переживаю за свою Україну. Надіємося на краще. Лучшого президента виберемо. Може, мир буде. Рішається наша судьба. Хотілося б жити краще. Для того, щоб віддати свій голос, треба кілька хвилин на реєстрацію. Избиратели приходят к нам с паспортами, мы проверяем, собственно говоря, данные. Если находим в списочке, выдаем бюллетень, и избиратель проходит в кабиночку, делает свой выбор и, соответственно, в урну опускает бюллетень. До виборчої кабіни заходять по одному. За порядком на дільницях слідкують спостерігачі та правоохоронці. По Покровську, по Покровському району на даний час повідомлень про порушення виборчого процесу не зафіксовано. Весь особовий склад переведений до посиленої несення служби. На кожній дільниці чергує по 2 співробітника правоохоронних органів. Дільниці відкриті з 8:00 ранку до 20:00 вечора. Олена Успенська, Марія Сергієва, телеканал «Донбас».